Доброго вечора! Ми з України. В першу чергу вся команда фестивалю дякує всім учасникам за прекрасні виступи. Пам'ятайте, ви вже переможці, бо для виступу потрібні і сміливість, і цілеспрямованість, і наполегливість та сила духу. Це характер справжнього переможця. Також було проведено голосування учасників, за правилами якого потрібно було поставити від 1 до 10 балів кожному, окрім себе. Отже, результати є такими. Танцювальний колектив «Ірина» отримує 1 бал. Кирил і Носик Ніколь отримує 2 бали. Софія Кулешова отримує 3 бали. Самуїл Янченко отримує 4 бали. Соломія Белінська отримує 5 балів. Ася Скідан отримує 6 балів. Отже, в нас залишилося 5 учасників. Кристина Янченко отримує 7 балів. Євангеліна Янченко отримує 8 балів. Вікторія Янченко отримує 9 балів. Еліза Скідан отримує 10 балів. І останній учасник Богдан Скідан отримує 11 балів. Також дякуємо і глядачам, котрі своїми голосами підтримали юних українців, а значить і Україну. Танцювальний колектив «Ірина» отримує плюс 3 бали. Кирил і Носик Ніколь отримують плюс 5 балів. Софія Кулешова отримує плюс 4 бала. Самуїл Янченко отримує плюс 10 балів. Соломія Белінська отримує плюс 6 балів. Ася Скідан отримує плюс 1 бал. Кристина Янченко отримує плюс 9 балів. Євангеліна Янченко отримує плюс 8 балів. Вікторія Янченко отримує плюс 7 балів. Еліза Скідан отримує плюс 2 бали. І в нас залишився останній учасник. Богдан Скідан отримує плюс 11 балів! Переможець конкурсу Junior Christian Art Festival стає Богдан Скідан! Вітаємо! Також підписуйтесь на наш канал в YouTube та будьте в курсі новин та оголошень за наступний конкурс. Перемоги та миру всім нам!
Мене звати Богдан, мені 15 років, я граю в церкві в прославляючій групі. Сьогодні хочу вам заграти в пісню Пхарела Вільямса під назвою «Happy».